Фактично червоні. Головний санітарний лікар області Роман Чуб 9 жовтня зазначив, через стрімку захворюваність на ковід у Дніпрі показник зараженості зріс до 242 на 100 тисяч населення. Це означає, що Дніпро вже має показники червоної зони епідемічної небезпеки і є всі підстави для зміни статусу. Тільки за останню добу в області виявили 307 нових випадків коронавірусної хвороби, із них 190 у Дніпрі. Втім, рішення перевести місто до червоної зони приймає комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Також головний санітарний лікар закликав усіх мешканців не займатися самолікуванням. У разі поганого самопочуття або появи перших симптомів захворювання – звертатися до сімейного лікаря. На сьогоднішній день питання вирішується на загальнодержавному рівні комісією по ТЕБ-ТНС. Відповідно, такого рішення на сьогодні ще немає. Але по показниках захворюваності в нас в червоний рівень вже може перейти місто Дніпро. На жаль, область ще знаходиться в зеленій зоні. Але, знову ж таки, якщо ця тенденція буде погіршуватись, область може перейти в жовту, помаранчеву і потім в червону зону.